Телеканал «Репортер» мандрує окружкомами. Нещодавно ми були на Косівській 2D, куди вся Одеса звозить бюлетені, протоколи, ці величезні валізи, мішки. Зараз ми вже ніч, здорові люди вже повинні спати, але ні. Вони привезли в Малиновську районну окружну комісію бюлетені. Скільки годин вони намагаються здати ці бюлетені, як це відбувається? Давайте поспілкуємося з членами комісії. Зараз люди, можливо, ось-ось здадуться. Добрий вечір чи доброї ночі. Представтесь, як вас звати? Мене звати Євген. Яку комісію представляєте? Скільки вже чекаєте? Чекаю я з 2 годин. Приїхав сюди о 2 годині. На 2-й поверх вдалося потрапити близько 6-7 години. Ну а в сам зал очікування мені вдалося потрапити лише півгодини тому. Ну, здавалося б, ось вже важкий шлях пройдено, але в залі близько 50-100 чоловік, які взагалі сидять там буквально з 7-8 години ранку, і вони навіть не здалися. Тобто черга не рухається ніяк? Черга взагалі ніяк не рухається. Чим це пояснюють? Що не так? Можливо, новий виборчий кодекс якось впливає? Можливо, соціальна дистанція, карантин? Що, чим пояснюють люди, які в президії сидять? Взагалі нічим не пояснюють. Я можу пояснити це лише бездією, тому що другого слова я навіть не можу знайти. Скільки, скажіть, будь ласка, скільки ви привезли бюлетенів, де ваші мішки? Добрий вечір. Ми привезли 705 бюлетенів. Мене звуть Віра, я член комісії виборчого участку 195-го. Так, ми приїхали сюди о 16 годині, тільки о 23 ми піднялися наверх. Вдома ми не були вже 3 суток практично, майже. Тобто неділю 7 ранку стартувала робота у вас, я нагадую нашим глядачам. Ми стартували о 7 ранку, приїхали на виборчий участок для того, щоб виборці могли прийти і вчасно проголосувати. День пройшов спокійно, день виборів був чудовий, все було чудово. До тих пір, поки нам не приїхали, ми сюди і не почали здаватися. Це просто жах. Це перші вибори для вас? Для мене так. Ну, тобто, наскільки я згадую, кожні там 5 років, ну, коли і там парламентські вибори, ну, завжди, можливо, є черги, або цього року щось інше. Ні, ви знаєте, люди, які вже раніше приймали і мають досвід, вони сказали, що такого, як в цьому році, не було ще ніколи. Що о 8 ранку, максимум о 9 ранку, на наступний день люди вже відпочивали. А так як ми вже 2 сутки на ногах не спавши, то це такого не було. Це вперше. Дякую, як вас звати? Доброго дня, доброго вечора. Вже скоро ранку. Так. Мене звуть Юлія, я заступник голови дільничої виборчої комісії 195-ї виборчої дільниці. Звичайно, як і Віра, член нашої комісії, я працюю вже понад 2 доби на ногах, не спавши, не бувши вдома. Ви досвідчений боєць, чи це теж перші вибори? Це мої не перші вибори, але я не працювала на цій територіальній дільниці, я не здавалася всю територіальну виборчу комісію, тому мені нема з чим порівняти на даному етапі. Лише з приводу того, що ці вибори дійсно досить таки важкі були для всіх, це гарантія, таких виборів ще не було. Ніколи. Є питання до організації чи до чого? Є питання до організації, є питання до виділення коштів, до бюджету, до його рамок. Ми ходили пішки, взагалі у нас було все чудово. Я ходила по адресам, у нас було 13 адресатів, куди виборці прислали заяви, що хоч вони не спроможні прийти на дільницю і проголосувати. Ми ходили пішки по адресам. Тобто ми вийшли о 12 і повернулись на участок о 17. То все було просто ні машина, ні поліцейські нам не були виділені. Повний букет вражень. Супроводів не було виділено. Взагалі організація була проведена неналежним чином, тому що все робилося в останні моменти. Не було забезпечено зовсім виділення коштів на технічних працівників, які мали організувати підготовку виборчої дільниці до цих виборів. Це все робилося власними силами. І на дільницях, де, наприклад, було зовсім мало чоловіків, жінкам важко було провести електрику, встановити якесь додаткове освітлення.
взагалі дуже важко. А є якісь взагалі прогнози, щось вам обіцяють, що ну до ранку точно проходять і все, ви забудете про ці вибори? Немає ніяких прогнозів, ніхто з нами навіть не спілкується. Там ми прибули, як Віра сказала, ми прибули сюди о 16-й годині, там посиділи. Там поспали, взяли карімати, тобто термос, ось такої, карімати, в таких умовах, тобто там теж навіть ніяких засобів не встановлено для того, щоб люди нормально очікували своєї черги. Тут провели до 11-ї години, там дозволили нам піднятися. Є якийсь шанс, напевно, сьогодні вже немає шансу потрапити, здаватися. Будемо у нас оформлені на 26 дату. Да, на дату 26, на число 26 жовтня і на дату відповідно, тоді коли були підрахунки голосів, коли були підсумки і заносились вони до цих протоколів. Я бажаю вам терпіння і успіхів. Ми рухаємося далі. Дякую вам за роботу. Пропоную подивитися, що тут у нас такі, так би мовити, такий придбаннічок невеличкий, а зараз ми покрокуємо до великої зали, не перемикаємося, але, можливо, хтось з вас... Ні, ми підемо до великої зали, отже, Олексій, прошу. Ось, бачите, скупність мішків, начебто і небагато людей, але черга рухається дуже повільно. Зараз попрошу оператора продемонструвати кількість бюлетенів, які привезли. Ось так вони тихо, мирно ці бюлетені вкупі чекають своєї черги, коли їх нарешті приймуть. Втомлені обличчя зараз теж побачимо, які вже третю добу за роботою. Нагадаю, що ці вибори проходять за незвичною для одеситів, для нашої Одещини схемою. Обирали в Одесі не тільки мера, а й депутатів міської і районної обласної ради. У президії, як бачимо, дуже ще не втомлені обличчя, як на мене. Що цікаво. А сьогодні, вже майже вчора, губернатор Одещини Максим Куций попередив, що підрахунок голосів може зайняти майже тиждень. За законодавством всі бюлетені повинні порахувати, не те, що бюлетені повинні порахувати, а ознайомити нас з результатами голосувань до 6 листопада. Голова області вже попередив, що рахувати можуть до кінця тижня. Деякі дільниці взагалі не закінчили підрахунок. Тобто все може бути доволі цікаво. Виборчий процес в Одесі на окремих округах триває. Телеканал «Репортер» буде тримати вас в курсі всіх подій. А зараз хочеться побажати цим мужнім людям сил, терпіння. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». Віталій Хемій, Олексій Прокопенко працюють для вас.